Осінь, пора протестів. Цими вихідними тисячі людей вийшли на марш у столиці України, щоб достукатися до влади. 46 громадських організацій об'єднались у 18 колон, аби заявити про найважливіші проблеми Києва, зокрема знищення історичної архітектури та проблеми з постачанням комунальних послуг. Більше знають наші журналісти. Учасники маршу почали збиратися біля Верховної Ради. В одну з найбільших колон вишукувались ті, кого хвилює знищення історичного Києва з гаслом «Місто для життя». Поряд розташувалися активісти, що борються за безбар'єрне середовище. Координатор колони «Опустіть бісові бордюри» Юлія Миронюк каже, що забудовники дуже рідко дотримуються державних будівельних норм щодо будівництва пандусів для малорухливих людей. Та інклюзивність, яку зараз впроваджують, дуже часто робиться для галочки. Щоб це було не для галочки, а функціонально, безпечно для всіх користувачів цієї інклюзивності, доступності, безбар'єрності, хто як зараз хоче, так і називає, щоб можна було вільно пересуватися містом, щоб можна було вийти самостійно з будинку. Ще одну велику колону організували орендарі житла, яких не влаштовує, зокрема, хаотичне підняття цін власниками квартир та незаконне виселення. З одного боку, це регулювання ринку оренди таким чином, щоб він захищав, були захищені права орендарів. З іншого боку, це, наприклад, створення фонду соціального житла. В нас в законах є прописано, що це має відбутися, але, на жаль, цей фонд досі не створений. Активні кияни могли приєднатися до будь-якої колони. Наприклад, Андрій приєднався до архітекторів, які протестували проти закону щодо реформування змін містобудівної діяльності, який готується до другого читання. Каже, що законопроєкт не враховує позицію архітекторів і розширює права забудовникам. Забудовники вмруть, а результати їхніх забудов залишаться, і в них будуть жити мої діти, мої внуки. І мені би дуже не хотілося, щоб мої діти і внуки жили в якихось гетто, фавелах. Хочеться, щоб там був розум, а розум він в архітектурі. Цілу колону сформувало братство Київського політехнічного інституту. Вони хочуть, щоб влада сприймала студентів як повноправних жителів міста, а також, щоб їхні ініціативи покращень не зупиняли на місцях. Громадський бюджет в цьому році подали проєкт установки общественної уборної на вулиці Політехнічної, головна пішохідна вулиця нашого кампусу. І нам сказали, що не можна встановити там туалет, не тому, що не можна технічно, а тому, що рядом в парку Пушкіна, який в нескольких кілометрах оттуда, є вже туалет. Представники громадських організацій впевнені, що окремими тематичними мітингами вони не вирішать свої проблеми. Тому єдиний шлях – об'єднуватися. Просто почали збирати різні ініціативи, а потім створили чатик, вийшли на першу спільну зустріч там десь на гаражах в старому місці, і почали обговорювати, і потім було десь півтора місяці важкої роботи. Десь 100 людей організовували цю всю справу, і сподіваємось, будуть конкретні позитивні наслідки. Щоб бути почутими, організатори маршу презентували владі «Зелену книгу киянина», де зібрали понад 100 вимог. Зміни стосуються охорони культурної спадщини, громадського транспорту, публічних просторів та врядування. Є у нас «Зелена книга», та це вимоги нашого маршу, 18 сторінок, кожна з ініціатив, кожна з колон має свої вимоги. Ми живемо в реальному світі і розуміємо, що це Київ мрії, але ми хочемо зрозуміти, що нас почули, та і хочемо бачити якийсь рух назустріч. Мер столиці Віталій Кличко відреагував на марш обіцянкою наприкінці року винести на громадські слухання проєкт генерального плану забудови Києва. Анна Мельниченко, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».